З подарунками, гостинцями та розважальною програмою до вихованців обласного спеціалізованого будинку дитини завітали добродії з благодійного фонду «Центр утеплення». Малята зустріли гостей гарним настроєм та виступами. Минулого тижня благодійний фонд «Центр утеплення» проводив свято для дітей ко Дню Святого Миколая. На це свято були запрошені діти, яких батьки знаходяться в зоні АТО. Також долучені були гості міста, були долучені наші клієнти. І в це свято ми об'єднали допомогти будинку сироти. Ми вже не перший раз допомагаємо. Це зібрати дитячі речі. От. І доволі свято ми провели, зібрали речі, і сьогодні ми приїхали вручити особисто дітям і привітати їх з наступаючим Новим роком. До цього свята долучилась благодійна безкоштовна джам-студія, яка завжди з нами проводить такі от акції. В обласному будинку дитини виховуються 85 малят віком до 4 років. Благодійний фонд «Центр утеплення» підтримував їх упродовж всього року, даруючи свою увагу і турботу. Це наші друзі, Центр утеплення, благодійний фонд Центр утеплення, тому що, знаєте, сьогодні багато хто відвідує будинок дитини, але немає якоїсь послідовності, немає якогось такого постійного такого процесу співпраці. А тут у нас процес розпочався на протязі минулого року, і наша дружба заключається в тому, увагою до дітей, яка проявляється і в вигляді нових технологій Лего, які подаровані, і в утепленні фасадів, і в подарунках дітям, і в одязі, в іграшках. Тобто я просто бачу щирість якраз працівників цього центру, який очолює Юрій Анатолійович, і ми сьогодні раді були ще раз зібратися біля ялинки і будемо продовжувати збиратися для того, щоб наші дітки були щасливими, щоб доля їх не цуралася, щоб вони всі в новому році знайшли сім'ї. Вдосталь повеселившись, усі діти отримали солодкі гостинці і подарунки від добродіїв. Втім, благодійники переконують, і у новому році будуть опікуватись проблемами вихованців будинку дитини.